У Києві дефіцит дешевого хліба. Куди та чому зникають з полиць магазинів його соціальні сорти і чи будуть їх продавати наступного року, з'ясували наші журналісти. Соціальним хлібом столичні мафи почали торгувати близько 3 років тому. Тоді торговельних точок по місту було близько 200. Однак сьогодні люди скаржаться, хліб за низькими цінами більше не продають. Ну, у нас по 4,15 хліба вже давним-давно немає. Ви знаєте, які в нас пенсії? І скільки можна хліба купити? Я як цей хліб, батон куплю, я його на 3 дні розтягаю. Я навіть хліба не можу наїстися. Добрий день, а скажіть, будь ласка, чи возите ви соціальний хліб? Ні, соціального ні. Крамничок, в яких у столиці ще можна придбати недорогий хліб, залишилося близько 70. Біля них пенсіонери шикуються в черги від самого ранку, іноді навіть до відкриття. Є у вас соціальний хліб? Продали. А був? 9 годин стою. І люди, ну, мабуть, першими. А там, що далі, можуть і не достатися ще людям хліба. Так що буває 16, 17, ну 20, ото людей, що візьмуть. Пенсіонери розповідають, у цей МАФ на Дорогожичах хліб підвозять близько 11 ранку. Однак цього разу машина приїхала після опівдня. Та побачивши знімальну групу, вантажник заніс замість соціального фірмові батони. І поїхав. Так сьогодні буде він чи не буде? Попитайте в хлібну. Він розвернувся і поїхав. Якби документи були в порядку, то він би не втік. Він може лівий товар привіз, от він і втік. Лівий товар. Якби не було, він би не втік. За роз'ясненням ситуації ми звернулися до постачальника. Можливо, людина просто розгубилася і людина не очікувала. Зараз такий ажіотаж склався через те, що в деяких точках його більше немає. І на підприємстві, і у міській раді столиці розповідають, у більшості мафів немає соціальних сортів, бо за угодою сплив термін їх реалізації. Договір хоч і укладений на 5 років, пільговий хліб у кіосках продавали лише 3. Інвестор погодився продавати такий хліб по такій ціні, для того, щоб потім в майбутньому могти працювати ще мінімум 2 роки на цьому місці. Утім, наступного року, кажуть чиновники, кияни без соціальних буханців не залишаться. Інвестиційна комісія при Київській міській державній адміністрації прийняла рішення про повторне проведення відповідного конкурсу для того, щоб на подібних умовах продавався соціальний хліб. Ціни швидше за все, що будуть збільшуватися, але разом з тим, я думаю, що ми знайдемо формулу, згідно якої будуть продаватися, я думаю, мінімум десь 35-40% знижку від середніх цін, які є на сьогоднішній день на ринку міста Києва. У КМДА допускають, що у 2019-му за пільговими тарифами киянам зможуть запропонувати і інші продукти харчування. Юлія Касян, Володимир Самченко, Василь Миновщиков. Новини телеканал «Інтер».